звертаємось до вас, як і обіцяли, з цікавими гостями, і будемо говорити про драматургію на Закарпатті. Так, сьогодні до нас в гості завітали Василь Снітер, виконуючий обов'язки директора Закарпатського обласного театру драми та комедії, Мирослава Рибчук, заслужена артистка України, та Анатолій Барна, заступник директора Закарпатського обласного театру драми та комедії. Доброго ранку. Доброго ранку. Так, не просто так ви до нас завітали. Зовсім, ну як сказати, нещодавно, в жовтні, здається, театр із Мукачева перенісся до Хуста, правильно? І нещодавно була прем'єра у цьому театрі, саме Наталка Полтавка. Про це ми поговоримо. І одразу питання, чому саме Наталка Полтавка? Напевно, бо тут сидить Наталка. Скоріше за все, це тому, що Наталка Полтавка є таким символом драматургії української. От. І кожен із театрів, якщо не починав із Наталки Полтавки, то в крайньому разі багато уваги приділяв цій п'єсі. І вона навіть за самих складних часів все одно була популярною, все одно збирала глядача і завжди надихала на життя, на роботу, на кохання. Ось ви показували цю п'єсу, і чи вона була показана по класичному стилю, чи були якісь там новації ваші авторські? Ну, це була робота режисера. Сергій Володимирович Архипчук зробив із нашої Наталки саме таку Наталку, яку хоче бачити сучасний глядач. А яку? Можете трошки детальніше? Ті, хто не бачив п'єси, яку ви ставили, не розуміє, в чому сучасність? Ну, сучасність, він, режисер Сергій Архипчук із Києва, приїхав. Дуже йому подобається Закарпаття, дуже йому подобається наша говірка. Він, ну, від того, майже кожен вечір дзвонить і питає, а що це слово означає? Виходячи з цього, він трошки затронув таку болючу тему всього нашого українського, можна сказати, не тільки закарпатського народу, заробітчанина. Висвітлив Петра, якби заробітчан, який ходив 4 роки для того, щоб заробити гроші, щоб оженитися на Наталці. Висвітлює трошки тему такого нашого АТО, там є такі костюми. Висвітлює тему панства, олігархата, який бере, дре, це такий возний із виборним, який бере, дере гроші з виборного. І такі сучасні постановки, трошки танці, такий кабаре, в такому сучасному стилі, щоб подобалося і молоді, і сучасному глядачеві. Тобто те, що актуально завжди. Так, так. В принципі, так. Ну, ось, власне, героїня Наталка Полтавка сьогодні у нас у гостях. Розкажіть, як вживалися в цю роль, наскільки було важко, наскільки подобається вам ця роль? Знаєте, дуже легко, бо я не перестаю казати, що мені дуже легко було перевтілитися в Наталку, бо вона дуже близька мені була по натурі, по співчуттю. Якось таке, якби це я з того минулого століття. Тому легко, і тим більше я людина сценічна. І я завжди казала Сергію Володимировичу Архипчуку, режисеру нашому, що на сцені я відігравала там триххвилинну пісню, несла до людей. А ця Наталка, вона дала мені двохгодинну таку роботу, де людина бачила мене і зажурену, і усміхнену, і задумчиву, і різну. Тому мені було дуже легко. Я дякую за цю Наталку. Дякую своєму Петру і своєму Возному. Навіть коли ми записували так, як звати наших гостей, ви представились Наталка. Так, я Наталка. Я вже звикла, що мені завжди кажуть: «Доброго ранку, Наталко».
Ви вже Наталка за натурою, так? А вперше грали саме цю роль? Тому що у вас вже великий багаж, наскільки ми розуміємо. Великий багаж, але як Мирослава Сливка, яка співає свої пісні. А як Наталка і взагалі акторство – це перший раз. Тому я відчула на собі це в перший раз, але я не можу сказати, що я була непідготовлена людина. Ні, була. Але просто перший раз взяла участь на професійній сцені, так і як акторка. Скільки працювали над самою постановкою? Перше знайомство у нас відбулося в жовтні із Сергієм Володимировичем, потім у листопаді, в середині листопада ми вже конкретно приступили до цієї роботи. Ну і то, що відбулося, перший перегляд ми дали 28 грудня, це був закритий перегляд. Це нам компетентні люди дали оцінку, ну, критика трошки посипалася, ми зрозуміли самі, над чим треба ще працювати. Режисер зробив певні висновки. І з новими силами після Нового року ми взялися до роботи, і на 17 лютого в нас відбулася ця прем'єра. Довго очікувана для всіх. Так, наскільки нам відомо, був аншлаг у залі. Зібрався повний зал. Ми не очікували, що так буде публіка нас сприймати. Це було дуже, ми купались в цьому. Я думаю, що всі ми перебували в такій легкій атмосфері, ейфорічній, такій добрій, теплій. Тому що ми дійсно купалися в оплесках публіки. Вони навіть не давали нам дойти до кінця, виспівати пісню фінальну, тому що вони всі вставали і зал просто аплодував, він зривався. Після того, як вже ми завершили, всіх представили, зал стояв. Уже тільки куліса дали їм, ну, змог зрозуміти, що потрібно виходити, все вже. Але ніхто не виходив. Так було і в суботу, так було і в неділю, тому що два підряд були, білети були розкуплені майже за сутку. В п'ятницю у нас був перегляд такий, ну, щоб трошки перед глядачем для своїх, ну, подумали, прийде декілька людей, ну, від кожного актора. У нас був повний зал, майже повний зал. Тобто, вже таких, і цю суботу теж був аншлаг. Цікаво, як підбирали акторів. Хто, яку роль буде грати, чи одразу тим знали? Тим більше, от поза кадром я якраз запитала, є інформація, що більшість акторів грали вперше. Як так сталося? Ну, ми головну таку ціль ставили, що вистава повинна бути музичною. Так як у нас край співочий, людей, які мають стосунок з музикою дуже багато, вокалістів. От. І ми оголосили про набір для участі у виставі. Зголосилися багато людей, ми відібрали, звичайно, кращих, більш таких цілеспрямованих, які визначають для себе дорогу в житті поряд з мистецтвом, поряд з театральним мистецтвом. І в нас, на думку багатьох, все вдалося. Так сказати, у нас випадкових людей немає, тому що кожна людина, яка в нас виступає, працює, пов'язана так чи таким чи іншим способом зі сценою і провела не одну годину, не один день на сцені. Але не кожен, ну, багато людей, які спробували вперше як актор. Ну, але як музиканти, як сценічні люди, це не вперше. Тобто люди вже не бояться сцени. Так. І, до речі, окрім того, що ви директор, ви заступник директора, ви також грали свої ролі. Як вам вдалося вжитися в них? Ну, в мене це як не перша роль. Я... У нас дуже довгий час існує відомий на все Закарпаття Народний театр імені Всеволода Майданного. Я був активним учасником, зараз я прийшов сюди працювати. Багато вистав, багато головних ролей я там зіграв. Тобто це не вперше. Для вас не нове, так ми зрозуміли. А ця роль вперше? Ця роль, так, вперше. Ну, роль мені
По віку, так, бо я зіграв возного Тетер Ваковського. Він десь так по п'єсі Котляревського, десь мого віку. І по голосу, по тембру я баритон. А за характером? А за характером, якщо за характером, так, мене питали вже ваші колеги. Це, я вже казав, на 180 градусів протилежна мені людина. Ого. Тобто спочатку було дуже важко. Важко було ця постать, возний, він, за задумкою Котляревського, він говорить, тоді було модно російські слова вживати. Ну, і зараз таке відбувається. І він, не знаючи російської мови, він там із коверки перекривляє ці слова. І виходить така мова, що я спочатку, ну і не розумів того. І читати не міг. І читати не міг, тому що дуже важко вичитувалися ті слова. Але згодом прийшов до того. Ну і відношення до жінки, до навколишніх, ну, зовсім не таке. Ну, якщо ви бачили або побачите ще виставу, то побачите, як я з Наталкою... Він завжди вибачав собі. Він казав, вибачав, але я не хотів. Спочатку я вибачав, ну, кажу, я не можу. Ну, там є такі, як я її там зонтиком підбурю, ну... Ну, так, такі. Тобто, зверхньо, зневажливо. Важко то було грати, але з часом... Якось я вжився і... І Наталки сподобалося. І зараз ми вже інколи вітаємося зранку, ну так, на жарт, і вітаємося тими фразами з вистави. Тобто, як Наталка каже, вже її називають Наталкою, а я вітаюся там благоденственного і мирного прибування. Наталка, здоров'я і добродію, пане Возний. Ну, ми ще покажемо, думаю. Так, трошки ви про свою роль. Ну що? Петро, звичайний хлопець, заробітчанин, звичайно, віку дещо молодшого від мого. Ну, але трошки поспівав, трошки попригав, поскакав. Тобто трошки... не було для вас важко? Важко було на початку, але гарненько за тими порадами, які мені давав режисер, які давали нам поради викладачі, спеціалісти, що приїжджали до нас спеціально нас готувати для цієї вистави. Та чи вам близька ця роль? Напевно, ні. Було діло, десь я на заробітках трошки працював. Розумію, як було важко Петрові прийти додому і відчути, що він вже тут зайвий. Десь таке проскакувало в думках, щось таке з'являлося десь в пам'яті. Ну і... А далі вже робота режисера. Так, а чи є у вас улюблений епізод у кожного з вас? Що вам найбільше сподобалося? І Петро, така тишина. Любиш ти мене? Да. Ні, да, це той епізод. Тобто це було найулюбленіше. Дует Наталка Полтавка. І Петро, Петро, ну, мені це... здається, цікавий. Для це мене був... це був дуже цікавий. Ми навіть не сподівалися, що коли буде дует лунати, то будуть оплески. А ми їх збирали, ці оплески. Тому, Петре, у нас вийшло, я думаю. Ну, ми цим, напевно, дуетом так напружили глядача, а він так далі виплеснувся. Так. Зазвичай оплески збирають такі динамічні пісні. А це лірична пісня, хочеться слухати, але оплески на кожній виставі. Ми не думали, що воно. Ну, взагалі, майже кожен музичний там, номер. Тембри голосів у нас так, співпали, сходяться, так. Підходять. Ну, я пропоную, щоб ми пішли на невеличку перерву, щоб потім переконатися, власне, як була ця вистава. Ну, глядачі не зможуть подивитися повністю, але уривочок ви нам покажете, так? Тому йдемо на невеличку паузу і чекаємо знову на вас. Удобная оказия предстала сделать его собі предложение на самоті. Ти як його? Благоденственного і мирного прибування. Здорові були, добродію, пане Возний. Добродію, добродію. Розслабся. Я хотів би, щоб ти звала мене ти як його, не вишеупомянутим ім'ярик.
Я зову вас так, як все село наше величає, шануючи ваше письменство і розум. Не осем, Галочка, хлопочу я. Но желаю із медових уст твоїх услышати умилительне названня, сообразне моєму чувствію. Когда бы я имел ты, это як його столько языков, сколько артикулов в статуті, или сколько запятих в Магдебурському праві, то із всіх не довліло би на восхваління ліпоти твоєї. Бог з вами, добродію. Я річі вашої в толк собі не візьму. Лукавиш ти, так його, моя Галочка. І добре все розумієш. Ну, коли так, я тобі коротенько скажу. Я тебе люблю і женитися на тобі хочу. А ти, он не хліт, не знав я любові, не ощущав важення в крові. Как вдруг предстал Наталки вид ясный, как райский крин, душистый, прекрасный, отраву всю потряс, кровь взволновалась, душа смешалась, настал мой час. Чи я вам рівня? Ви пан, а я сирота. Ви багатий, а я бідна. Ви возний, а я простого роду. Та й по всьому я вам не під пару. По всім божеським і чоловічим законам он не любов не зрають ні на породу, ні на літа, ні на состояння. Он не любов все рівняють. Рці одно слово. Люблю вас, пане Возний. І аз, вишеупом'янутий, виконає присягу о вірном і вічному союзі з тобою. Знайся кінь з конем, а віл з волом. Шукайте собі добродію в городі, панночки. Чи там є трохи судівин, писарів і негарних попівен? Ось підіть лиш праздник або в неділю по Полтаві, то побачите таких гарних. Ну, таких гарних, що й розказати не можна. Бачив я многих. На моє серце не імеє к ним. Ти як його попав знавєння. Ти одна заложила йому позов на вічні роки, і душа моя єжечасно волає тебе! Пане Возний! Перестаньте жартувати наді мною безпомощною сиротою. Моє все багатство є моє добре ім'я. А через вас люди почнуть шептатися про мене. А обдіївці, коли об ній люди зашепчуть, видно шляхи полтавські і славну Полтаву. Пошануйте сиротину і не водьте в славу. Пошануйте сиротину і не водьте в славу. Дякуємо. Дякуємо дуже гарно вам. Справді дуже захоплююче. Варто того, щоб піти до театру і побачити це все вживу. З власними очима, дійсно. Ми дякуємо за те, що завітали до нас. Що побажаєте наостанок нашим телеглядачам? Ну, побажаємо, що при кожній нагоді, коли ви сходите на Наталку Полтавку або на іншу виставу, щоб діставали задоволення, неймовірне задоволення від того, що відбувається в залі. Заходьте до нас в театр, приходьте, дивіться Наталку Полтавку. А сьогодні я бажаю вам нести усмішку, позитив і кохання в своєму серці. До зустрічі! Дякуємо, дуже гарно. Дуже гарно. Чекаємо вас наступні рази у нас в гостях, ну а ми обов'язково завітаємо до вас. Дякуємо. Нас не просили, але ми зайдемо. Ми собі не просилися. Запрошуємо. Ми раді завжди будемо бачити. Ми вас запрошуємо навіть на кастинг. Ну, я сподіваюся, що... Але вже на Наталок. Наталок достатньо. Добре, дякуємо. Ми будемо рухатися далі. Буквально за кілька хвилин повернемося, тому не перемикайте.